Слава Україні, слава українським силам оборони. Вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу. Цієї години, як і наступної, для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Найважливіші новини до цього часу вже зібрала для вас команда 24-го каналу. Тож усе разом, ситуація в регіонах, ситуація на фронті, міжнародну арену будемо обговорювати далі разом із вами. Окупанти близько 4:20 ранку завдали ракетних ударів по Харкову та області. У Чугуєві ворог завдав удару по приватному сектору. Серед постраждалих – хлопчик 4 років та 14-річна дівчинка. Гостра реакція на стрес без госпіталізації. Ще двом жінкам також надали допомогу на місці. Усі постраждалі, загалом їх 5, кажуть, в обласній військовій адміністрації мають легкі поранення. У Харкові ж ворог вдарив по індустріальному району. Внаслідок обстрілу горіли дерева та чагарники на площі 150 квадратів. Ще один удар припав на Слобідський район. Внаслідок обстрілу горів двоповерховий приватний будинок. Пошкоджений також і приватний будинок. Постраждали 8 людей. Важкою була доба і для Ізюмського та Куп'янського районів. Загарбники обстрілювали тамтешні громади, тож, на жаль, є постраждалі, за попередньою інформацією, 6. Є також руйнування, на місці працювали оперативні служби. Важкою ситуація залишається і на Донеччині. Серед ночі росіяни ударили по Краматорську. Про це повідомив очільник області Вадим Філашкін. Черговою мішенню у місті став готель. Наразі відомо про 3 поранених. Ще одна людина перебуває під завалами. Усі постраждалі – журналісти, громадяни України, Сполучених Штатів Америки та Великої Британії. Окрім готелю, удар загарбників пошкодив і багатоповерхівку поблизу. На місці працюють органи влади, поліція і рятувальники. Триває розбір завалів і рятувальна операція. Я ж нагадаю, напередодні окупанти вбили ще одну людину на Донеччині у Котлиному Покровської громади. Крім того, у селищі одна людина поранена. Також стало відомо про ще одного пораненого у Костянтинівці. Таким чином, загальна кількість жертв там сягнула 5 загиблих і 6 поранених. Мешканців громад, які перебувають дуже близько до лінії фронту, закликають евакуйовуватися до безпечних місць. Попри операцію Збройних сил України у Курській області, наступ армії Росії на сході України, зокрема під Покровськом, тільки посилився останніми днями. Тисячі мирних українців змушені залишати свої домівки у місті, яке ще недавно вважалося далеким від лінії фронту, пише The Washington Post. У середу ввечері 10-річний Іван сидів сам на гойдалці, єдина дитина на дитячому майданчику біля його будинку. За його словами, його сім'я пакувала речі і планувала виїхати в п'ятницю. Коли його запитали, чи йому сумно, він похитав головою. «Я не хочу чути всі ці звуки», – сказав він. Вдалині пролунали вибухи. Вантажівка з ракетною системою «Хаймарс», наданою США, проїхала позаду нього, прямуючи до лінії фронту. Іван продовжував розгойдуватись. За даними поліції, у Покровську залишилося понад 45 тисяч осіб, зокрема понад 3 тисячі дітей. Цивільним особам наказали евакуюватися, і багато хто з них зробив це в останні дні або заявив, що планує виїхати. Заступник командира 68-ї бригади, 42-річний Руслан, зазначив, що не пам'ятає таких інтенсивних боїв у будь-якій іншій точці відтоді, як його призвали в армію восени 2022 року. Вони йдуть, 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 це просто хвилі м'яса, це божевільно, зазначив він, порівнявши росіян із мурахами, які марширують і просуваються вперед, навіть коли їхні товариші по службі падають замертво поруч із ними. Він очікує довгої битви за Покровськ, схожої на бої за Бахмут і Авдіївку. «Я справді не хочу, щоб його захопили. Можливо, вони перенаправлять свої війська в Курськ. Можливо, стане легше, і ми зможемо довше захищати Покровськ. Але оскільки вони йдуть зараз з такою інтенсивністю, ніхто не знає». А от солдат зі 151-ї механізованої бригади, 24-річний Ростислав, у матеріалі The Washington Post припустив, що впродовж кількох тижнів у Покровську почнуться вуличні бої. Загалом Росія цієї доби завдала ударів по низці міст у ніч на 25 серпня, атакуючи щонайменше 6 областей. Загарбники атакували Україну 9 дронами «Шахет», різними ракетами, але більшість загроз було нейтралізовано завдяки силам протиповітряної оборони. Атаковано Чернігівщину, Сумщину, Харківщину, Донеччину та Миколаївську область ракетами різних типів. 8 шахетів збито розрахунками мобільних вогневих груп у Миколаївській області.
Ввечері 24 серпня ворог обстріляв із Суми. На місці ворожого удару вогнеборці врятували трьох людей. Внаслідок атаки авіацією уламками пошкоджені приватні житлові будинки. За попередньою інформацією від обласної військової адміністрації, поранено шестеро людей. Серед них є й пацієнти у важкому стані. Одна людина, на жаль, загинула. Постраждалим надають усю необхідну медичну допомогу. Продовжується ліквідація наслідків ворожої атаки. Я ж додам, вночі та зранку росіяни здійснили 27 обстрілів прикордонних територій та населених пунктів Сумської області. Зафіксовано 75 вибухів. Атакував ворог КАБами, реактивними системами залпового вогню, мінометами та артилерією. Можливість бити по об'єктах у тилу Росії має вирішальне значення для України. Про це пишуть американські аналітики з Інституту вивчення війни. Зняття обмежень на використання Україною зброї, наданої Заходом, дозволить українським силам завдавати ударів по широкому спектру важливих цілей, що підтримують російські війська. Неназваний високопоставлений чиновник із питань національної безпеки адміністрації Байдена заявив нещодавно, що українські удари західною зброєю по цілях у Росії не будуть ефективними, оскільки російські військові передислокували військові літаки з російських авіабаз поблизу України. Але ця оцінка ігнорує те, як російські сили використовують укриття. Передислокація російських авіаційних засобів із російських авіабаз у зоні дії «Атакамс» не позбавляє користі від використання «Атакамс» проти інших російських військових цілей. За оцінками Інституту, у зоні дії ракет «Атакамс», які Сполучені Штати надали Україні, у Росії є щонайменше 250 військових і воєнізованих об'єктів. Однак наразі Сполучені Штати забороняють українським військам використовувати ракети «Атакамс» для нанесення ударів по військових цілях у Росії і дозволяють завдавати ударів лише з використанням наданих США «Хаймарс», оснащених GMLRS. Максимум, що дозволяє Україні вразити лише 20 із 250 об'єктів, якими вона може вразити. Лише 17 із цих 250 об'єктів є аеродромами і, мало ймовірно, що російські військові перерозподілили засоби в усіх інших 233 об'єктів такою ж мірою, як це було за авіаційними засобами. Будь-яка оцінка, яка стверджує, що немає сенсу дозволяти Україні вражати цілі в Росії виключно на основі передислокації повітряних засобів, буде неповною без урахування сотень інших об'єктів, які підтримують війну Росії проти України, і отже буде неправильною. В огляді вказують, що українським силам не обов'язково завдавати ударів по кожному російському військовому та воєнізованому об'єкту у межах досяжності наданої Заходом зброї, аби почати створювати значний оперативний тиск на російську армію. Постійні удари українських безпілотників по російському тилу загрожують деяким з цих об'єктів, але не настільки, аби змусити російське військове командування розглянути можливість масштабного перерозподілу систем матеріально-технічного забезпечення і підтримки, що є вкрай деструктивним процесом. Загроза тиловим районам Росії, ймовірно, також змусить російське військове командування ухвалювати рішення про те, як розпреділити свої обмежені засоби протиповітряної оборони і радіоелектронної боротьби для захисту більшої географічної території. І до міжнародної арени переходимо. Російська пропаганда обурена затриманням російського бізнесмена, засновника ВКонтакті і Телеграму Павла Дурова у Франції. Один із російських провоєнних каналів з великою кількістю підписників написав, далі цитую, «де-факто затримали начальника зв'язку російської армії». У цьому випадку я нагадаю, що загарбники, їхня пропаганда та офіційні особи активно використовують Телеграм саме для військових цілей і для поширення дезінформації. Тим не менш, жодних обмежень чи покарань за це не отримують. Дмитрій Медведєв також висловився про арешт Павла Дурова у Франції. Для всіх наших спільних тепер ворогів він російський, і тому непередбачуваний та небезпечний, пише екс-президент. Ну, справді, Росія непередбачувана і небезпечна, знаєте, для світу цивілізованого. Але чому цим пишаються? Ну, росіяни самі про себе говорять, що розумом Росію не зрозуміти, ми на цьому і залишимося. Також заступник голови Ради безпеки Російської Федерації заявив, що попереджав Дурова про подібний результат. Я ж нагадаю, російського бізнесмена та засновника месенджера Telegram Павла Дурова затримали у Франції –
Це сталося напередодні, 24 серпня. Дурова затримали в аеропорту Ле-Бурже. Це сталося одразу після посадки його приватного літака. За інформацією французького телеканалу TF1, бізнесмен у момент затримання був у супроводі охоронця та жінки. Затримання було проведене в рамках попереднього розслідування за французьким ордером на арешт. Дуров прибув до Франції з Азербайджану. До слова, Павел Дуров є громадянином Франції з 2021 року. Арешт здійснили правоохоронці з жандармерії повітряного транспорту. Дуров на момент приземлення уже був у розшуку. Ордер на затримання видала французька судова поліція. Причиною затримання став телеграм. На адресу соціальної платформи пролунали звинувачення у сприянні торгівлі наркотиками та злочинам, пов'язаним із дітьми. Правосуддя вважає, що відсутність модерації, співпраці з правоохоронними органами та інструментами, які пропонує Telegram, одноразовий номер, криптовалюта тощо, робить його співучасником торгівлі наркотиками, злочинів проти дітей та шахрайства. Цей ордер на обшук діяв, якщо і тільки якщо Павло Дуров перебував на території країни. Цього вечора він зробив помилку. Ми не знаємо, чому, сказало TF1 джерело близьке до розслідування. Знаючи, що він персона нон-грата у Франції, Павел Дуров мав звичку їздити в Емірати, країни колишнього СРСР, Південну Америку. Він дуже мало подорожував Європою і уникав країн, де стежать за Telegram. Ну і до навколорелігійних новин. У суботу, 24 серпня, на День Незалежності України, президент Володимир Зеленський підписав закон про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією. Також закон вже опублікований в офіційному парламентському виданні «Голос України». Його метою є заборона діяльності в Україні російських православної церкви і релігійних організацій, афілійованих з нею, забороняє пропаганду ідеології руського міра, зокрема, забороняється використання релігійних організацій для просування цієї шкідливої ідеології. Закон набирає чинності з дня, наступного за днем його опублікування. Я ж нагадаю, цього тижня Верховна Рада у другому читанні підтримала законопроєкт стосовно заборони в Україні діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою, зокрема Московського патріархату. Це дуже хороша новина для нас. Цей проєкт передбачає експертизу громад, що ймовірно пов'язані з Російською православною церквою. Зараз усі профільні відомства напрацьовують алгоритм дії. Механізм заборони передбачає релігійну експертизу громад, яка має довести наявність або відсутність зв'язків з РПЦ. Закон набирає чинності через 30 днів, однак громадам УПЦ МП дається аж 9 місяців на розірвання зв'язків з РПЦ. Можливість відібрати з оренди державне чи комунальне майно структур УПЦ МП стало нововведенням у законі. Закон про регулювання діяльності релігійних організацій має унеможливити діяльність церков, які керуються державою, яка здійснює агресію проти України, тобто Росією. Релігійні організації, які підозрюються у співпраці з Російською православною церквою, будуть перевірятися відповідною експертною комісією. Її має створити Державна служба України з етнополітики та свободи совісті – ДСС. Якщо комісія зафіксує порушення, ДСС видасть припис церкві на виправлення ситуації. Однак уже є у цій справі виклик. Державна служба з питань етнополітики та свободи совісті відчуватиме брак кадрів для проведення фахової експертизи тисячі парафій на наявність зв'язків з Росією. Про це повідомила народна депутатка від фракції «Голос» Наталія Піпа. За її словами, нині штат служби налічує трохи більше 30 співробітників, яким потрібно буде оцінити 8 тисяч парафій. Ухвалений Верховною Радою закон передбачає, що ДСС має проводити релігієзнавчу експертизу організації УПЦ МП щодо підлеглості центрам впливу у Росії. Якщо комісія зафіксує порушення, держслужба видасть припис церкві на виправлення ситуації. У випадку порушення термінів з боку релігійної організації, її діяльність можуть припинити у судовому порядку. У зв'язку з цим, такої кількості працівників ДСС замало, вважає парламентарка. Вона наголошує, що службі треба збільшити штат і виділити для них додаткове фінансування. Відповідні постанови та зміни до бюджету мав би ухвалити Кабінет міністрів. В Українській православній церкві Московського патріархату відреагували на ухвалення законопроєкту проти них. Ну, детальніше ділилися вони у коментарі для громадськи. Українська православна церква і надалі буде жити як істинна церква, визнана переважною більшістю практикуючих українських вірян та помісних церков світу.
Це об'єктивна річ. Будь-які спроби заборонити об'єктивну річ призведуть лише до дискредитації, в тому числі і міжнародної, тих, хто це захоче якось реалізувати. Українська православна церква, за його словами, і надалі буде жити як істинна церква, а будь-які спроби її заборонити можуть призвести до дискредитації тих, хто цього прагне. Він стверджує, що закон, за яким сьогодні проголосували депутати, більше не про саму церкву, а про її майно. За словами митрополита Климента, така ситуація нагадує історичні паралелі з комуністичним минулим. Ось як заговорили отці УПЦ МП. Він також наголосив, що цей закон стосується релігійних організацій, які афілійовані з закордонними центрами. За словами архієрея, УПЦ немає адміністративних зв'язків із закордонними центрами, а в Росії. А якщо ж хтось буде її у цьому звинувачувати, це буде виключно маніпулятивно, поза як не існує жодного українського документа, який би це підтверджував, продовжив митрополит. Я ж нагадаю, минулого тижня Всеукраїнська рада церков і релігійних організацій підтримала ініціативу щодо заборони діяльності релігійних організацій, пов'язаних з Російською православною церквою. Про це йдеться в заяві міжконфесійної ради, оприлюдненої на сайті. Там засудили діяльність УПЦ МП, заявивши, що вона стала співучасницею кривавих злочинів російських загарбників проти людяності. При цьому у заяві наголошують, що головна загроза для релігійної свободи в Україні – це російська агресія, внаслідок якої окупанти вбили десятки священнослужителів і зруйнували сотні храмів. Ми підтверджуємо свою заяву від 11 квітня 2023 року про те, що партнерські стосунки та свобода віросповідання і їхній захист з боку держави є основою державно-конфесійних взаємовідносин в Україні. А жодна організація, чи то релігійна, чи світська, яка має центр в країні, що здійснила військову агресію проти нашого народу і керується державою-агресором, не може діяти в Україні. Ми підтримуємо законодавчу ініціативу президента України щодо унеможливлення діяльності таких організацій в нашій країні, яка має також широку політичну і суспільну підтримку. Я ж нагадаю, спочатку російського вторгнення в Україні відкрили кримінальні справи стосовно більш як сотні священнослужителів Української православної церкви Московського патріархату. Суд виголосив вироки для 26 з них. Такою є офіційна інформація від Служби безпеки України. Ну, а детальніше про це рішення, яке необхідне нашій державі, що воно за собою несе, ми говоримо із кандидатом політичних наук і релігієзнавцем. Андрій Ковальов уже приєднався до нашого етеру. Пане Андрію, вітання вам і дякую, що традиційно приєднуєтеся до нас обговорювати найважливіше. Слава Україні! Героям слава! Отож, маємо закон про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, які пов'язані із Російською Федерацією. На вашу думку, чи допоможе він побороти ось тих агентів, адептів руського міра, що продовжують прикриватися рясами в Україні? Ну, по-перше, хочу сказати, от щойно ви цитували митрополита Клімента, прес-секретаря, як вони себе називають, Української православної церкви Московського патріархату, а направду, я би сказав, Російської православної церкви в Україні. І він говорить про те, що вони ніби не мають ніякого відношення до Російської православної церкви, але якщо ми з вами відкриємо статут так званої Української православної церкви Московського патріархату, і уважно почитаємо, до 2022 року там було чорним по білому написано, що Українська православна церква в дужках Московського патріархату є частиною Російської православної церкви. Так, у квітні 2022 року, під час повномасштабної агресії, вже ця релігійна організація внесла зміни у свій статут, але попри все, вони залишили там згадку про Російську православну церкву. Щоправда, закамуфлювали її. Там написано, що у своїй статутній діяльності Українська православна церква керується грамотою патріарха Московського Алексія II. І коли ми відкриваємо цю грамоту патріарха Алексія II, там чорним по білому написано: Українська православна церква
є частиною Російської православної церкви. Тобто не можуть представники Московського патріархату в Україні зректися своєї, так би мовити, материнської організації, не можуть зректися духовного центру в країні агресора, на превеликий жаль. Я чесно відношу себе до тих людей, які скептично ставляться до ухвалення і до дієвості цього закону. Я поясню чому. У Верховній Раді було зареєстровано 5 подібних законів, тобто ось цей, що був ухвалений, і 4 альтернативних до нього. Керівництво Верховної Ради підтримало урядовий закон, хоча він був найслабший серед всіх у частині забезпечення національної безпеки у релігійній сфері. Зокрема, у цьому законі прописаний надзвичайно важкий алгоритм заборони релігійних організацій, які мають свій духовний центр в Україні-агресорі. Ну, для прикладу, уявіть собі, що Державній службі з питань етнополітики і свободи совісті потрібно провести релігієзнавчі експертизи статутних документів усіх релігійних організацій, які вважають себе, чи ну які в принципі можуть бути афілійовані з Російською православною церквою. Якщо у цих статутних документах будуть знайдено інформацію про їхній зв'язок з Російською православною церквою, Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті подає ці документи до суду. І потрібно тут сказати, що Російська православна церква – це не єдина релігійна організація в Україні. Це щонайменше, ну, за моїми підрахунками, близько 10 тисяч релігійних організацій, які мають свій духовний центр в країні-агресора. Тобто уявіть собі, що у найкращому випадку треба буде провести 10 тисяч релігієзнавчих експертиз, потрібно буде зробити 10 тисяч позовів до українських судів. І, в принципі, знаючи про якість судової системи в Україні, я скептично ставлюся до успіху цієї, щонайменше, що як мінімум, Державній службі з питань етнополітики і свободи совісті потрібно буде провести релігієзнавчу експертизу статутів усіх єпархіальних управлінь Російської православної церкви в Україні. А потрібно сказати, що зараз в одній українській області адміністративній може бути десь близько 3 єпархій Московського патріархату. Тобто ось порахуйте, що у нас 24 області плюс Автономна Республіка Крим, і в кожній області по 3 єпархії Московського патріархату, от ми отримуємо число, а це близько 80, мабуть, релігійних організацій, щонайменше 80 релігієзнавчих експертиз, щонайменше 80 судів, і тому я ставлюсь скептично. Плюс у другому читанні, очевидно, керівництво Верховної Ради почало шукати компроміс, можливо, шукаючи голоси для ухвалення цього закону, і в перехідних положеннях написано, що Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті може почати релігієзнавчі експертизи тільки через 9 місяців після вступу у дію цього закону. Дорогі друзі, можливо, я когось розчарую, але, знаєте, у четвер, коли був закон ухвалений, я побачив шквал новин. Російська православна церква в Україні заборонена. На жаль, вона ще досі не заборонена. І я просто дивуюся вмінню влади створювати, ну, знаєте, комунікаційні перемоги там, де цих перемог реально немає. І тому в багатьох українців склалося враження, що вже від сьогодні Московський патріархат зник, як роса на сонці. Ні, на жаль, не зник. Тільки через 9 місяців Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті матиме право розпочати релігієзнавчі експертизи, а доти Російська православна церква буде діяти. Разом з тим, я відверто зізнаюся, я скептичний був щодо того, що президент підпише цей закон, і потрібно визнати, учора президент закон підписав, а тепер закон має бути оприлюднений офіційно у газеті «Голос України». Поки він не оприлюднений, він не вступив у дію, а відтак не відраховуються оці 9 місяців, після яких Державна служба з питань етнополітики і свободи совісті зможе почати свою роботу. В той самий час ухвалення цього закону – це недостатні заходи. Друзі, я хочу сказати, не забувайте, і про це треба пам'ятати, що в тенетах Московського патріархату, який я як релігієзнавець можу характеризувати, що це не релігійна, а квазірелігійна організація. Тобто це політична організація, яка ховається за релігійною оболонкою.
Це своєрідний такий ерзац, тобто квазірелігійна організація з ознаками тоталітарної секти. І це надзвичайно шкідливе для людей, для самих вірян явище. І от в цьому, в цій квазірелігійній організації з ознаками тоталітарної секти далі перебувають мільйони українських громадян. І тепер наше з вами завдання – простягнути руку допомоги цим мільйонам українців. І очевидно, більшу надію я покладаю не на закон, який забороняє діяльність релігійних організацій з духовним центром в країні-агресора. І це, до речі, не тільки йдеться про Російську Православну Церкву. Також під дію цього закону попадають російські старообрядці, які діють в Україні. А я вам скажу, що насправді, як на мене, для національної безпеки російські старообрядці в Україні нічим не загрожують. І, до речі, сказати, вони себе якраз демонструють, на відміну від Московського патріархату, дуже дисциплінованою релігійною організацією, і виконують усі закони, які ставить до них українська держава. У 2018 році був ухвалений Верховною Радою 8-го скликання закон про обов'язкове перейменування релігійних організацій з духовним центром в країні-агресора. Московський патріархат проігнорував і не виконав цей закон, але російські старообрядці в Україні чітко виконали цей закон і вказали у своїх статутах, що вони мають свій духовний центр у Російській Федерації і відобразили це у своїй назві. Більшу надію на реальну деконструкцію, дезінтеграцію Російської Православної Церкви в Україні я покладаю не на закон про заборону РПЦ, а на те, що Вселенський Патріарх Варфоломій відчуває свою відповідальність за Україну. Коли у 2016 році Верховна Рада вперше зверталась до Вселенського Патріарха Варфоломія з листом, зі зверненням, там просили не тільки визнати автокефалію Української Православної Церкви, Православної Церкви України і надати томос. Там просили Вселенського Патріарха про об'єднання усіх українських православних. Так ось в частині надання томосу і визнання автокефалії Вселенський Патріарх виконав свої зобов'язання. Але ми бачимо, що до кінця об'єднання православних не відбулося. І на превеликий жаль, кілька мільйонів українських православних перебувають у шкідливому московському розколі. І не тільки розколі, а з точки зору православної догматики, ця релігійна організація, чи ця подібна до православної організації, насправді зараз 30 років займається поширенням єретичного вчення. І відповідь тут дуже проста, я це завжди розповідаю, що православна церква вчить своїх вірян, що спасіння можливе тільки з Ісусом Христом і тільки через Ісуса Христа. 30 років московський патріархат в Україні вчить своїх вірян, що спасіння можливе тільки через єдність з Москвою. Тільки ти зрікаєшся Москви, відходиш від Москви, все, ти поза кораблем спасіння. Тобто, почуйте уважно, вони Бога підмінили Москвою. Тому це не тільки московський розкол, а це ще і московська етнофілітична єресь, яку Вселенське православ'я засудило. Тому більше я покладаю надію на те, що днями до Києва приїхала комісія, делегація від Вселенського патріарха на чолі з митрополитом Іларіоном, предстоятелем Української Православної Церкви в Канаді, етнічним українцем, владикою Іларіоном Рудником. Також до цієї делегації входить митрополит Пісідійський Іов Геча, це канадієць українського походження. І також до цієї делегації входить патріарший деякон Епіфаній Кам'янович. І це українці, які дуже добре розуміють ситуацію в Україні, які можуть прямо і без перекладачів спілкуватися з представниками Православної Церкви України, представниками Московського Патріархату. Також вони мали зустріч із Святішим Патріархом Філаретом, якого теж вважають важливою частиною ось цих переговорів щодо об'єднання православних в Україні. Тому що ми пам'ятаємо, що Патріарх Філарет стверджував, що він відійшов від єдності з Православною Церквою України. Також за дорученням Вселенського Патріарха, наскільки мені відомо, делегація днями провела зустріч також із
предстоятелем Української греко-католицької церкви, верховним архієпископом Святославом Шевчуком. Тобто було проведено багато зустрічей. Зараз делегація вивчає ситуацію щодо взагалі перспектив єдності православних в Україні. Очевидно, днями вони поїдуть до Стамбула на зустрічі з Вселенським патріархом, щоб доповісти йому про ситуацію. І ми повинні зрозуміти, що зараз у нас історичний шанс. Історичний шанс, щоб ієрархи цих православних юрисдикцій під покровительством Вселенського патріарха знайшли компроміс і пішли на об'єднання, щоб створити єдність українських православних, яка зараз так необхідна українцям, особливо в час повномасштабної агресії. Навіть якщо ця єдність буде вимагати того, щоб котрийсь із ієрархів приніс у жертву свої власні інтереси заради інтересу єдності церкви, це потрібно робити. Були приклади 5 років тому, можемо згадати, митрополит Вінницький Симеон, який був у Московському патріархаті. Приніс у жертву свої власні інтереси, відмовився від Московського патріархату, хоча, очевидно, в Московському патріархаті мав все. І прийшов, приєднався до Православної церкви України. Те саме зробив митрополит Переяславський і Вишневський Олександр Драбинко, який був не останньою людиною в Московському патріархаті, але зрікся своїх приватних інтересів і прийшов до ПЦУ. Так само митрополит Луцький і Волинський Михаїл Зінкевич, який міг стати предстоятелем Православної церкви України на Об'єднавчому соборі, але він зняв свою кандидатуру, предстоятелем став митрополит Епіфаній, і він теж приніс свої, митрополит Михаїл приніс свої інтереси у жертву єдності церкви. Тому очевидно, що зараз час ієрархам деяким принести свої інтереси приватні у жертву єдності українського народу і єдності української церкви, і знайти компроміс. Знаєте, я чую зараз багато закидів, читаю, пишу про це у Фейсбуці, читаю в коментарях, що, мовляв, не потрібно ніякої єдності з філією ФСБ Московського патріархату. Друзі, будьмо відверті, ці люди громадяни України, і ці люди нікуди не подінуться. І, очевидно, в Московському патріархаті є велика кількість проукраїнських громадян, велика кількість громадян, які можуть зараз взяти участь у дезінтеграції Московського патріархату в Україні і приєднатися, повернутися до Православної церкви. Очевидно, що в Україні залишиться якась частина, ну, даруйте, можемо їх назвати сектантів, переконаних прихильників Москви. Ми цього нікуди не подінемось. Не потрібно далеко ходити. Ще у 90-ті роки таким сценарієм відбувся розподіл Естонської православної церкви. Естонська православна церква у 90-ті роки поділилася у співвідношенні 70 на 30. 70% священників, вірян, громад перейшли до Вселенського патріарха. Але 30 залишилися вірні Московському патріархату. І що ми бачимо? Що ці 30 з кожним роком втрачають підтримку у Естонії. З кожним роком все менше і менше парафіян залишається у цих прихильників Московського патріархату в Естонії. Таке саме майбутнє чекає на Московський патріархат в Україні. Але тільки за умови, що дійсно в середовищі православ'я будуть люди, які будуть бажати єдності українським православним. Не створювати зараз якихось інформаційних провокацій. Знаєте, я вже читаю на різних, даруйте, помийках, яким чомусь люди довіряють, на яких написано, що делегація Вселенського патріарха залишилась незадоволеною зустрічю з ієрархами Московського патріархату. Та звідки ви знаєте? Нехай делегація це прокоментує. Або очільник нинішнього Московського патріархату митрополит Онуфрій. Ми не почули заяви ні від одних, ні від других. А ті, хто поширюють ці чутки, просто не бажають єдності православним в Україні. Пане Андрію, я дуже дякую вам за вашу аналітику і дякую вам також і за ваш оптимізм у цьому питанні, тому що питання складне для багатьох українців, але воно залишається важливим для нас, тому що важливо також і викорінювати той руський мір, ту російську православну церкву із нашого суспільства. І я дуже сподіваюся, подекуди утопічно навіть, що рано чи пізно ми релігійно будемо незалежними від Російської Федерації, від нашого ворога, і вони не
зможуть у таким чином додатково зомбувати українців. Це справді дуже і дуже важливо. Я дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру. Даруйте буквально на останок, коли Звичайно. Ми з вами усвідомлюємо, що питання православної церкви – це питання національної безпеки і питання майбутнього українського народу, все стає на свої місця, і ми з вами повинні розуміти, що ми зацікавлені у тому, щоб у цій сфері настав мир і спокій, і більше не втручалася Росія. Відтоді ми будемо мати на цьому фронті правду. Мир і спокій, і найголовніше безпечне майбутнє. Тільки так до цього потрібно ставитись. Згідна з вами на 120%. Я сподіваюся, що от колись ми з вами будемо обговорювати позитивні зрушення у цих аспектах. А поки дякую вам за те, що знайшли час для нашого етеру. Андрій Ковальов, кандидат політичних наук і релігієзнавець, був з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію релігійну говорили разом з вами. І знаєте, хочу на цьому моменті додати, що це, направду, дуже і дуже важливо. Ми подекуди нівелюємо важливі аспекти, які стосуються російської агресії. Подекуди ми зосереджуємося саме на фізичних конвенційних діях країни-агресорки, але не забуваємо також, що хоче проникнути Росія і до наших розумів, і як би це не звучало патетично, і до українських сердець. Саме це московський патріархат робив упродовж десятків років. Говорив про те, що Москва – це дуже велика подруга України, але спершу в 2014 році, потім в 2022 ми точно вже на 150% зрозуміли, що так не є. Тому ось ця незалежність від руського міра, незалежність від російської православної церкви, це є дуже і дуже важливо, тому що, бачите, найбільша різниця поміж отими такими, поміж російською церквою і українськими церквами, бо очевидно, що релігійних свобод більше саме у нашій країні, тут не переслідують деякі релігійні громади, як це роблять на території Російської Федерації. Велика різниця полягає в тому, що РПЦ – це частина російської пропагандистської машини, яка закликає росіян іти на війну, називає цю війну священною, закликає йти вбивати українців, ліквідовувати якесь там зло, а потім ми бачимо, про яке зло у лапках йдеться, можливо, про дитячу лікарню «Охматдит», яку росіяни обстріляли 8 липня. Ну, я не знаю, ці питання, вони залишаються риторичними. У той час, як українські храми різних релігій, різних віросповідань, вони продовжують працювати над миром потенційним, над перемогою України, над тим, аби був спокій, над тим, аби ми всі могли тут жити, розвиватися, думати хто що хоче, але без шкоди для національної оборони нашої країни. Саме тому ці питання у нас із вами на порядку денному упродовж тривалого часу. Ну, добре. Релігійна у нас так трохи година видалася, тому на завершення нашої етерної години, ще й в святу неділю, я, оголошення на парафії. Шановні гості, дорога родино, традиційний підсумок нашої години, які б ми з вами новини не обговорювали, топ-тема на порядку денному – це допомога українським силам оборони, які, от, направду, проти зла борються на фронті. І зараз ми збираємо кошти на 10 безпілотників, до речі, українського виробництва для сил спеціальних операцій. Ці безпілотники можуть залітати у тил ворога на 50 кілометрів, але в хороших руках і за хороших сприятливих умов летітимуть і довше. Це от бійці точно знають. До того ж, у цьому підрозділі, якому зараз допомагаємо, служить наш колега і дуже великий друг, тож це честь допомагати у такому зборі. І я сподіваюся, що ви до нього приєднаєтеся, тим, хто це вже зробив, величезна подяка. Ціна питання – 430 тисяч гривень, але з вашою та з Божою поміччю ми зібрали вже майже половину, 49% від цієї суми. І я дуже і дуже сподіваюся, що якомога швидше вдасться нам ці гроші назбирати. І знаєте, от наступної етерної години, це я трошки анонсую, ми поговоримо про деякі рішення, яких чекає Україна від західних союзників, які стосуються саме далекобійної зброї, її використанню по території Російської Федерації, саме вглиб Російської Федерації. Поки що наші дипломати провадять тут подальшу роботу, цього рішення ще немає, ну, але колись ми і про F-16 і чули таке різке критичне «ні», і різке критичне «ні» згодом перетворилося на «так» у липні, наприкінці липня
2024 року. Часу проходить дуже і дуже багато між бюрократією і побоюваннями ескалації наших союзників. І в той час, допоки Україна не може реалізувати ось цей свій план, поставити під загрозу об'єкти на території Російської Федерації, подекуди розтрощити те, що Росія використовує під час свого воєнного, того цинічного наступу на території нашої країни. Дрони відіграють дуже і дуже велику роль. Дрони допомагають і на фронті, дрони допомагають і бити вглиб Російської Федерації, дрони допомагають бачити ворога денно і ночно. То саме тому зборів на безпілотники зараз є так багато. Ми сподіваємося, що рано чи пізно ми закриємо якийсь збір і скажемо все. От наразі маємо вже зовсім інший час. І всі потреби наших хлопців і дівчат вдалося закрити. Але, як то кажуть, не сьогодні. Сьогодні на порядку денному допомога українським військовим, у цьому випадку в безпілотниках, які, направду, змінили хід війни. Дякую вам за кожен ваш внесок. Дякую вам і за те, що були зі мною цієї етерної години. Зараз наша невелика традиційна перерва, після якої обов'язково повертаємося до цієї студії. Тож у жодному випадку не перемикайте.